Я вас вітаю, шановне панство. Триває наш номерчик. На мапі Elm Creek я працюю. Ранок мене застав за роботою. От полуниці в нас, салати і помидори. І вирішив я все це збирати, як уже було сказано. Збирати і складати поки що. Ось тут у мене величезний, виявляється, склад тепер. Тут вся продукція, яка в мене виробляється. І сподівання в мене є на те, що цю продукцію можна буде врешті-решт задорого продати. По спекулятивній ціні. От бо за ті копійки, що вона продається, немає взагалі сенсу щось робити. От як завжди, з самого ранку я перевірив магазин, побачив, що там нічого цікавого немає. Мається на увазі вживаної техніки. От, але, було цікаво те, що контракти з'явилися. Знову, ті контракти на покос. Пам'ятаєте, там невеличкі були поля, де ми ще, чи то Шейла там була, я вже підзабув трошки. Тюки катали з нею разом. І мені за її поля, там такі буквально як городики, дали багато грошей. От, тож я знову був радий побачити, що, здається, я знову можу підзаробнути на цьому. От, та й власне, ті ж Шейла і її сусіди, побачивши, як гарно я працював, то вони вже нікому контракт не давали, тільки мені. Що не може не тішити. Тож сьогодні будемо працювати. Так, певно, тільки я збігаю ще до своїх тих, до тваринок, подивлюсь, чи все в них там гаразд. От один трактор вже стоїть, просто там на полі цей... Ми туди одвозимо, і ще один треба, певно. Так, ще один треба з тюковчиком, бо там треба силос і сіно. Я гадаю, що знову так само буду робити. Тобто, в мене є на фермі силос і сіно, і я буду продавати зі своєї ферми. А з їх ферми буду робити виключно силос, таким чином отримуючи трошки більше прибутку, ніж можна було розраховувати. От плюс до всього. Поставив я оці ящики. Будемо тут теж ліс продовжувати. От мені здається, що була помилка, що я зробив, посадив оці дуби, бо вони якось повільно ростуть. Ну як, вони то швидко ростуть, але оце гілляча. І я не знаю, чи вони виросли, чи не виросли, чи ще чекати, хто знає. Найкраще то, звісно, сосни. Це щось таке, якась черемуха, чи що. От хоч сосни довго ростуть, але там найменше мороки з ними. Тобто ось ці поля 13, 14, 15, 16, 17 і ще там 19 поле, аж там далеко. От, як не дивно, за роботу на цих, так би мовити, полях, чи то пак городах, дають 6, 7, 8 тисяч. Коротше, це просто якесь золоте дно. Тож будемо працювати.
Мені здається, що легших грошей годі й заробити. Хіба що коноплі вирощувати та продавати. Буквально якихось пару хвилин. І все. Тепер тільки затюкувати в силос і відвести собі на ферму. А з ферми вивезти те, що треба на продаж. Ну, тобто, за контракт. І ще ось оце маленьке теж. 16-те, потім я гадаю, що 15-те, 17-те, 19-те, 18-те. Ну, коротше, ці всі поля треба брати. Треба брати, тому що, ну, дешево робота робиться і дорого платиться за неї. Тож, втрачати таку можливість я не буду. Мені здається, що фермери настільки облінилися сучасно, що вже нічого не хочуть робити. Як мінімум в цій забавці. Тому що такі невеличкі городики можна було спокійно косою викосити, вранці вийти. Це б зайняло годинку-півтори, не поспішаючи. І можна було б заощадити добряче грошей. От, але ні, їм краще витратити гроші. А самі в цей час, певно, п'ють каву з коньяком і планують, куди поїхати відпочивати влітку. Чи то пак уже в кінці літа. Так, гадаю, що 15-те не забариться. Десь тут поставлю. Зараз. Бо цей контракт теж треба обов'язково перехопити. Нікому не дати його виконати замість мене.
Так, ну і тепер найцікавіше. Певно, трактор я заглушу, тут поки залишимо. Треба повантажити, скільки тут цілосу в мене багато, сіна теж багато, всього багато. Тож можна спокійно продавати з своєї ферми. І возити ближче. От, але спочатку я хочу спробувати соломки дати нашим тим. Корівкам. От, бо є план такий, що побудувати завод по пелетам. А там я вже казав, що є проблема. Тоді оцей розкидач не працює. Він на виході тоді видає пелети замість соломи. Так, зараз подивимось, що там, здається, по молоку теж. Молококомбінат дуже швидко все опрацьовує. Молока постійно не вистачає. Можна було б ще один корівник великий. Ну, або як мінімум такий, або краще, звісно, більший. Але ж він коштує, хай йому грець. 2,5 тонни. Так, нехай набирається. Я купив діжку величезну. Саме для того, аби часто не їздити, аби в діжку назбирав молока і один раз відвіз. Але виходить так, що я з напівпорожньою туди-сюди катаюсь. Так, поїхали. Певно, я з'їжу зараз все ж таки тюки, зроблю тюки силосні, а потім вивезу це все добро. От, і сьогодні ж я сподіваюся, що у мене залишиться час і сили для того, аби попрацювати з лісом. Висадити його. Все, що я тут накупив, поки що різнобій оцей різних саджанців. І там і дуби, і берези, і чого тут тільки немає. Я все, здається, викупив, аби подивитись, як воно виглядає. Ну і тепер зрозуміло, що краще, ніж сосна, нічого не вигадаєш. Так, тепер подивимось, власне, що відбувається. Куди що везти? 13 поле Johnson's Farmers Market. Треба привезти сіно. Тут треба силос привезти. І тут теж треба силос. 2 силоса і 1 контракт сіно. Добре, поїхали.
Поїхали, нехай поки що тут все залишається. Зараз я там себе повантажу, відвезу, а потім дозбираємо. Заберу контракт, візьму оці нові контракти і вже потім з цим скопом дозбираю. Тут би треба, звісно, якийсь навіс. Бо і хліб стоїть на сонці, і яйця, я не знаю, там вже б курчата, певно, вилупились, якби на такій спеці стояли. Так, а я тільки нещодавно цю купу розгріб. Тут же, пам'ятаєте, силосна купа величезна стояла, заважала їздити. Думаю, ну треба вийти і навести лад. Лад то я навів, але можна було і не наводити. Так, певно, звідсіля заберем зараз. Що там забереться, те й заберем. Та забрався силос і один сіна. Мені б сіна треба більше. Там, здається, три тюки чи щось таке близько того. Тож зараз поміняємо шило на мило. До дилера тут треба силос. Тож я ці тюки з сіном викинув. Зараз ми їх повантажимо, відвеземо на базар фермерський. Так, контракт на 16-му і на 14-му завершено. Чудово. Можна навіть було менше силосу брати. От, ну нічого страшного. Теоретично його можна продати, той силос. От ціна тільки, подивитися ціна. От, і залишилося це, 6 тисяч найбільше. Бо сінце, воно, певно, найдорожче робиться, тому і платять непогано. Отже, я беру ось що. Колект. 14, колект 16, і беру accept контракт на 17 і на 19. От, і залишається, тут ось, до речі, непогано, як на мене, 10 тисяч дають за просто так. За те, що я поїжджу в тракторі, кави поп'ю. І за це відвалять мені 10 тисяч. Певно, треба брати. От хто б відмовився, мені здається, від 10 тисяч за роботу, яку виконаєш за пару годин. Ось де заробітки.
у фермерстві, виявляється, заробітки найбільші. Не в яких там, не в продажі наркотиків там, чи алкоголю, чи зброї. Фермерство. Найприбутковіша справа в світі. Тож мотаємо на ус всі і займаємося фермерством. Так, поїхали туди. $20,000 – це ж приємно. Вранці отримати. Мужик ішов. Побачив трактор, вирішив розвернутися. От і поки що це найдоступніше от, контракти. Найдоступніше, що може бути. Я, мабуть, кину, тому що невідомо, чи один, чи два, чи скільки тут треба взагалі. Зараз подивимось. 53. Чудово. Completed. Completed, тож забираємо. Active. %25, каже. А що ж там було completed? Ось мені що зарахувало. 17-те поле, та я ж його ще не доробив. Я навіть його навіть не починав ще. Мені його вже зарахували. А це чомусь ні. Треба було спочатку оце виконати. А потім забрати гроші. Ну нічого страшного. Не сталося, власне. Добре. Я, мабуть, ось що зроблю тоді. Це сіно ми викладемо. Там контракт таки треба буде. Як мінімум траву скосити, тому що я не знаю, якщо я привезу сюди і продам ту траву, що треба по контракту. То чи поле оте зможу я потім косити вже чи ні, то краще його спочатку скосити, а далі вже робити те, що там сказано. Ви бачите, працюю я таки працюю, розумію, що ще і вести, і збирати, він каже ні. Це гаразд. Нічого більше не треба робити. Контракт завершено. Клас. Тож, допоки я не прийму його, треба оце все зібрати. Це вже все моє. Так, навіть подивимось зараз. От, і залишається два контракти на 13-19 полях. Власне, 19-й це в нас оце велике нібито як, чи ні? Ні. Ні, то 18-й. 19-й це теж таке невеличке. Теж легко робиться. Коротше, easy money.
Сьогодні у нас ізі-мані. Ну, от, власне, і все. Власне, і все. Тепер зібрати все і відвести продукцію. І отримаємо кілька десят тисяч. Я тут попередньо приїхав, скинув трошки сінця, тож зараз його подивимось. 13.35 і 60 транспортація. 19 зарахувало. Я 58, і ще треба буде кілька тюків привезти. Дев'яносто чотири, ще б трошечки. І можна було б контракт закрити. От, тим не менше, два контракти вже закриті. 13 поле, 17 поле. Власне, я гадаю, що можна взяти. Колект і колект. І тут буквально навіть не тюк, а оберемок соломи привезти, сіна. І все, і теж буде все. Все гаразд. Тобто, чудово. Чудово, контракти зроблені. І тепер можна спокійно йти відпочивати. Ага, відпочивати захотів. Так, колект. Ще в нас 18 поле підвалило. Чудово, я беру. Це поруч. Це вже я зроблю трошки за кадром. І, певно, я оце теж візьму, тому що... Так, а яке? Давайте глянемо. 32. 32. Ну, воно величеньке, але ж це удобрення. Я гадаю, що я швидко тут упораюсь. І ще зароблю 10 тисяч. Тим більше у мене добрива є. Єдине, що, певно, я його техніку візьму. Бо немає в мене такої розкидачки, а сухі добрива є. Тож це буде на 2000, ну, то не страшно. Що ще? Прибирання врожаю. Та певно ні, то занадто буде вже. От, в мене ж ще робота чекає.
Ще треба відвезти молоко на молочарню шоколад робити. Ще треба зайнятися садінням дерев. Попередньо теж позбиравши ту траву, яку я там накосив. Тож робота ще є. Добре, будемо працювати. Дякую за те, що дивилися. Не забувайте за вподобайки, пишіть коментарі. І зустрінемось в наступних частинах. Бувайте!